Російська історіографія намагалася розказувати про козаків як про гультяїв. Це зовсім неправда. Козаки приймали участь в багатьох європейських битвах як. Потужне вшановане військо, головнокомандуючі, які могли спланувати стратегічну кампанію проти стратегічного ворога. Ми бачимо приклад українських козаків, які жили в стані готовності до війни. Треба згадати, як ми співаємо в гімні, що ми браття козацького роду. Російська тактика розповісти, що українці це народ, який не здатний до державотворення. Це російський міф. Вітаю з вами Олександр Інковський, де окупована історія. Нагадаю, що у цьому проєкті ми за допомогою істориків і краєзнавців розповідаємо справжню історію українського півдня. Сьогодні будемо говорити про запорозьких козаків. Здавалося б, ми все про них знаємо. Але чи насправді це так, коли в Україні з'явилися козаки, де жили, чим насправді займалися і як. Заробляли на життя про це і не тільки про це будемо сьогодні говорити з Максимом Остапенком. Він український історик, багато років очолював національний заповідник Хортиця. Зараз генеральний директор національного заповідника Києво-Печерська Лавра. Пане Максима, вітаю вас. Доброго дня. А, пане Максима. Про козаків багато написано, багато сказано. Ну, здається, українська культура, вона це таке підґрунтя для сучас... і навіть для сучасної української культури, цей образ козака, але й досі точаться суперечки. Да? Коли ж взагалі з'явилися козаки, і ким вони були насправді? Ну, як на мене, це одна з найяскравіших і найцікавіших тем української історії, яка якраз нас чітко поєднує з традицією лицарства. Європейською традицією з тими демократичними інституціями, які в козацькі часи сформувалися, і власне сформували нашу українську ідентичність на відміну від нашого ворога, який формувався або під впливом орди і ординського рабства, або під впливом імперії, і відповідно рабства імперського українці, вони якраз і є прямими нащадками козацького. Роду, як казали тоді на Україну тера козакором, тобто земля козаків, і е, виникнення запорозького і власне потім українського козацтва, це як на мене одна з найбільших загадок, яку ще е, треба розшифрувати розкрити, тому що на превеликий жаль величезна. Нестача джерел, і тільки зараз в архівах потихеньку, по кроку, ми розкриваємо окремі сторінки раннього періоду козацтва. Якщо говорити про період до козацтва, але спочатку давайте так. Я бачу в, лі в літературі різні дати: Перший згадок про козаків 1489 рік або 1492 рік. Мені більше подобається 1492 рік, бо його простіше запам'ятати. Колумб відкрив Америку. А тут перша згадка про козаків. А по друге, про те, що там ще є згадка крім козаків. Там є ще згадка про е фортецю тягинь або переправу. У Тягінь, да? місто е сучасне тя сучасна тягинка, яка тоді ще була. Незадовго до того була вона фортеці Великого Князівства Литовського, Руського і Жамайтісько. І тому мені ну простіше так запам'ятати за вашою версією, чи за вашими даними, коли вперше стає відомим про козаків? Ну я теж дотримуюсь цієї дати. Вона абсолютно логічна і на мене вона якраз показує основний напрямок діяльності козацтва, яке з самого свого початку воно сформувалося. Якраз як сила українська сила, яка мала надзвичайні амбіції не тільки на суші, а й на морі, і згадка 1492 року це якраз про козацький напад на турецьку галеру. На захоплення цієї галери. тобто це свідчення того, що вже в ті часи, вже в 15 столітті, козаки були ну як казали, їх піхота, воююча на морі, або нашими словами, морська піхота. Да. Тому можна сказати, що 1492 рік це дата заснування морської піхоти України. А насправді, цей, цей період він відзначався неймовірними світовими конфліктами. І е, тогочасна могутня османська імперія, яка е, несла загрозу всьому християнському світу і Європі, вона стикнулася з українцями, і цей період був період такого шаленого протистояння. І власне формування, виникнення і оформлення козацтва вона відбувалася в цьому гарнилі. І вже в 16-17 століттях козаків знають як непереможних воїнів, які не бояться кидати. Виклик найбільш потужній тогочасній імперії, яка загрожувала всій Європі. А козаки не боялися виходити в море, атакувати їхні міста, їхні кораблі, і навіть їхню столицю. І це викликало в Європі абсолютний подив і здивування. Що за, за лицарський народ, як писали, який осмілився робити такий виклик Європі вибачайте, Османській імперії і Європа тогочасна вважала за честь наводити контакти, встановлювати з ними відносини і були декілька пропозицій. Створити спільну коаліцію. І тут треба згадати і постійно пам'ятати одного з видатних діячів власне ранньої історії запорозького козацтва Дмитра Байдовишневецького князя. Який був родом із Злюїковичі і Гідеміновичі, одночасно він був і руським і литовським князем, і це людина, яка своїми зусиллями в тогочасному оточенні, в тогочасних політичних умовах, вкинула виклик османській порті, і його власне зусилля насправді, хоч він був звісно, і магнатом, і був представником такої потужної. Еліти тогочасної князівської він якраз і сформував той геополітичний напрямок, що козацтво має боронити Україну від поневолення, і власне в ранній період козацтва, цей так званий лицарський період, коли дійсно дуже багато елементів було лицарської культури, і в джерелах згадується козацтво, як лицарський народ, якраз це відбувалося от в такому формуванні потужного. Етносу, який мав ознаки народу військо, і це те, що нам треба вивчати в сьогодення, тому що в тому числі вибачаюсь, в питаннях мобілізації всього іншого, треба згадати, що як ми співаємо в імні, що ми браття козацького роду. як ми маємо згадати, ми маємо показати, що в наших генах тече кров переможців, воїнів, які. Зможуть згуртуватися для захисту власної держави, пане і пане Максиме, обов'язково зараз повернемося і до Дмитра Байдевишневецького. Ви дуже цікаву аналогію провели, оскільки ми розуміємо, що ми не знаємо скільки буде тривати ця е, війна. Як довго вона буде, але ми розуміємо, ми бачимо приклад українських козаків, які дуже багато років, а може навіть і століть, вони жили да, в стані а, постійної, ну не те, що війни, а готовності до готовності до війни. І а, тут у нас були в нашій студії історики, які казали про, про те, що козацтво, ну насправді це ж а, козаки не були професійними військовими, як, як би так мовити, вони не були такими найманцями. Військовими чи там тими людьми, які були професійними військовими, в тому сенсі, що вони не обирали військову службу. Вони обрали таке життя. І в них була господарча діяльність. А коли була війна, то була така потреба, вони ставали військовими, тобто їхнє життя, воно все було таке, якби і господарче, і військове. Ну насправді так. треба ж повернутися до самого терміну, козак. Козак східними мовами значить вільна озброєна людина. Власне, якщо взяти декларацію незалежності і Сполучених Штатів, мова йде, що демократія це згода між вільними озброєними чоловіками. Тобто, фактично, козаки сформували цей принцип ще в 15-16 століття. Звісно, вони його виборювали, але дійсно це був народ військо, які війну поважали і вважали це своїм основним, як називали, козацьким хлібом. Але паралельно вони мали свої вольності, мали свої уходи, угіддя, де вони могли абсолютно спокійно прогодувати себе, свої родини, і це стосувалося як людей рядових, простих козаків, так і тогочасної еліти. І саме е, треба постійно згадувати, що козаки це не було виключно якесь селянським рухом, просто втекти від панів. Це була спільна взаємодія. Тогочасних князів, князівських родин, тогочасної шляхти української, козацької шляхти і рядових людей, які об'єднувалися і сформували те, що Після стало відомо як військо Запорозьке Низове і економіка того часу не існувала. Але, звісно, враховуючи, що це був тиск Османської імперії, війни були більш ніж регулярними. Тому козак будь-яким промислом, будь-якою господарською діяльністю займався озброєним. І це накладало певний відбиток: що навіть княжич, що хоч ти якого роду, а перші очільники козацтва, я хотів би нагадати: це і Лянськаронський, і Ружинський, і е, е, Байда Вишневецький, і багато інших представників. Це були представники тогочасної еліти, найвищої, найвищої еліти, той же Істафій Дашкович. Всі вони були е, дуже потужними магнатами, тогочасними, і вони були одночасно і е, очільниками козацьких військ. при тому вони обиралися туди. Тобто треба було мати з одного боку авторитет з іншого боку, козаки мали е, теж повагу до людей, які володіли воїнськими навичками, тому що е, ну, це безглузо уявити, що, е, наприклад, там декілька тисяч людей з різних куточків України може отак, от без спеціальної підготовки, зібратися в одному місці, побудувати за декілька тижнів флот. Вийти в чорне море, осадити якусь дуже потужну фортецю, захопити там величезний скарб, визволити бранців і повернутися назад неушкодженими. Для цього треба мати. Ну ми розуміємо, що така війна. Це величезна кількість питань, логістики а, да, розвідки як... е... пана е... Максима. Це... Інших речей. Як це відбувалося? Це насправді дуже цікаво. Ну, от мені важко уявити, скільки загалом було війська запорозького е, в джерелах називаються різні е, цифри, але Такою достатньо сталою цифрою є до 40 тисяч війська в ті часи, ну це в 16 столітті могло зібратися разом з очільниками війська. Це не було, було не завжди. Частина війська могла не збиратися з якихось причин, могли бути локальні. Якісь конфлікти тоді теж таке бувало. Але були періоди, коли, от, наприклад, за часів Дашковича. Козаки могли виставити до 40 тисяч війська, і це згадується в, в польських джерелах, і це неймовірна цифра. Але ну ми маємо розуміти, яка площа півдня України степів. І відповідно тогочасної війни, коли не було тоді транспортних засобів, все пересування відбувалося або на конях, або по воді. Козаки, якраз це було військо, яке дуже багато часу і дуже багато своєї тактики і стратегії прив'язувало якраз до води до легких. Кораблів до чаєк, байдаків, фуркатів, багатьох інших типів суден, на яких вони і подорожували по Дніпру, і разом з тим мали тактичну і стратегічну можливість в будь-який момент вийти. В Чорне море і завдати ударів, якщо на це була потреба, і е, керувати таким складним військом могли люди, які мали безумовно дуже високу підготовку тогочасного. І я хотів би згадати засновника ну фактично одного першого, який згадується, легендарного е, козацького гетьмана Всеслава Лянськоронського, який був лицарем гроба господнього, і який був нащадком лицарського роду. І козаки його шанували і згадували його як лях сердечний. У нього був козацьке так би мовити, його ім'я називали його лях сердечний. Вже в, в, в джерелах. І ось вам приклад. Це, це був високопрофесійний воїн, який був одним з засновників козацтва, який мав, мав неймовірну підготовку, приймав участь в багатьох битвах. І він був одним з очільників козацтва. Івстафі Дашкович. Ружинський, Вишневецький це люди з надзвичайно високим рівнем тогочасної підготовки, і це дійсно очільники, Головнокомандуючі, які могли не тільки зробити якусь невеличку локальну вилазку, але могли спланувати стратегічну кампанію проти стратегічного ворога, і це треба уявляти собі в ті часи, 15-16 століття. Це відбувалося, і це це в Україні мало хто взагалі розуміє, тому що. Росія, російська історіографія намагалася розказувати про козаків як про гультяїв, які там щось прийшли, десь зібралися, когось пограбували. Це Ну, зовсім неправда, скільки грабувала російська армія, я думаю, що і тоді це було добре відомо, і зараз це добре відомо. Козаки були достатньо потужними, які е, мали свою стратегію, мали свої е, звичаєві правила. І ці правила на війні, в тому числі, е, працювали. І е, повторюся, європейські монархи вважали за честь запросити до спільної коаліції, і козаки приймали участь в багатьох європейських битвах як. Потужне, вшановане військо, якщо говорити, я не просто так спитав про кількість військ. Ви кажете, 40 тисяч навіть збирали іноді таку кількість людей треба прогодувати, треба навчити для того, щоб це було організоване військо. Чи був може було можливо якесь ядро, яке було навчено таке більш навчене дати якась гвардія? умовно, да а решта просто збиралася, якщо була потреба у більшому війську. Сам саме так, і це було основною причиною вже оформлення січі в постійний форпост, і це з середини 16 століття. Власне, перший приклад, як вважається, дав Байда Вишневецький заснувавши на малій Хортиці Хортицький городок або Хортицький замок. Об'єднав навколо е, козаків, які були на той момент розподілені по великій території, по окремим островами, тримали кожен свою якусь невеличку залогу, як це в джерелах описується. Байда Вишневецький показав, що можна побудувати фортецю і ефективно на ній протидіяти спільному ворогу. І хортиця витримали декілька потужних е, штурмів, і допоки не підійшло, е, не підійшов флот турецький. Хортиця трималася і, і тільки коли підійшов флот, козаки зібралися і е, вимушені були вийти з боєм, але е, без не бувши розбитими, вони повернулися в Канів і Черкаси, і це уявіть собі відстані. Уявіть собі масштаби тогочасної битви, коли ту, е, турецькі кораблі припливають до району сучасного Запоріжжя для того, щоб викорати перше вже оформлене гніздо. Запорожців, це були дійсно в основі його було декілька сотень, можливо, там до двох-трьох тисяч на початку воїнів, які залишалися вже на постійне перебування на понизі Дніпра, і оці, от як їх писали, запороги. Тоді ще от, саме вони оформили і утримували на островах, на окремих островах. Тоді, швидше за все, Січ була на багатьох островах різних, і відомо в джерелах, що вона постійно змінювала місце залежно від тактичної ситуації. Тобто, це було місце постійно, постійної дислокації, о, саме ядра. А саме оці от професійні високопрофесійні воїни вони швидше за все планували кампанію, збирали розвіддані, формували логістичні якісь маршрути. І потім вже по певним сигналам, які ми на жаль достовірно не знаємо, з різних куточків України в визначене місце збиралася величезна кількість людей. от, до тих до 40 тисяч для того, щоб прийняти участь в спільній кампанії. І це, це треба розуміти, які відсані долали люди, і дійсно забезпечували всім необхідним, починаючи від амуніції зброї і закінчуючи елементарно харчовими припасами. Це надзвичайно цікаві речі, і їх треба досліджувати, досліджувати в джерелах і шукати. Історичні аналогії, як це відбувалося в ті часи, я нагадаю нашим слухачам і глядачам сьогодні говоримо про історію козаччини в Україні. Здавалося б, ми все про це знаємо. Насправді і наш. Навіть наш гість каже, що ми знаємо недостатньо, і знаємо мало насправді про це, про те, як з'явилися козаки, як жили козаки і чим займалися козаки. З нами сьогодні. Максим Остапенка, український історик, він багато років очолював національний заповідний Хортиця. Зараз генеральний директор національного заповідника Києво-Печерська Лавра. Пане Максима, а оця перша січ, яка з'явилася, ну це фактично теперішнє місто Запор... Запоріжжя. Вибачте. Вона проіснувала, кажуть історики близько року, лише да може трохи більше року. Я думаю, що це було, було набагато більше, більше, але просто розумієте, у нас е, люди хочуть побачити лінійну історію, хочуть побачити, як було за часів марксизму ленінізму що був, був там умовно кажучи, е, Від бідапізяни до е, Ні, е, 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 там умовно е, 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 там ста е, Маркс, Ленін. Сталін і так далі, да? тобто лінієчку таку простежувати. Насправді історія вона більш складна. Історія вона не лінійна. Дуже багато відбувалося процесів, які змінювали свої локації, змінювали певні напрямки. Але в цілому еволюція е, саме слов'янського населення, українського населення на півдні. В, в, в території нижнього Подніпров'я вона надзвичайно цікава, і вона власне стартувала ще з середньовіччя, коли виникли племена уличів, потім бродники з'являється таке населення, яке займалося певними напрямками господарства, в основному в кочовому оточенні. А після вже в 15 столітті з'являється і формується козацтво як етнос, який був напряму пов'язаний з Україною. Тобто, і... ви вважаєте, що от були степи навколо там. Там жили кочові племена, ну кочові народи. А в у поямах рік річок да, жили, е, жили осідленаселення, нас... Сам... і це було інше населення. Ні? Сам, саме так вони, вони взаємодіяли. Ці два світи вони не, не жили не в окремих якихось е, паралельних реальностях. Вони дуже щільно між собою спілкувалися. І якщо ми візьмемо там українську мову, особливо там козацькі коз... е, ті, ті слова, як використовували козаки, то ми побачимо, що там величезна кількість тюркських. Слів, там, і атаман, і шаровари, і багато там інших речей, які асоціюються у нас, якраз козаців. Ну, але, може, той самий але, кош, да? і той же Кош, і багато там Гасан-Базар, і все інше. Таких е, слів козаки використовували дуже багато, і вони були дуже щільно пов'язані з е, татарським з, е, з кримчаками. З, Тими залишками Золотої Орди, які вели переважно кочовий спосіб життя і мігрували по степовим просторам, а якраз в поймах особливо великих речок і особливо. В тих е, нішах, які були складно доступні для кочовиків, це острови, це пойми, заболочені, пойми, це міжріччя, різноманітні, такі особливо як міжріччя Дніпра, і Конки, відомий як Великий Луг, якраз оці ніші займало осіле населення. І я вам скажу, що ну я і займався і писав дисертацію про скіфів. Але я вам скажу, що різниці між скіфами, слов'янами і козаками в характері економічного використання саме осілим населенням, практично немає. Це була одна і та ж сама модель, коли кочовики вони переважно знаходяться в степових ділянках відкритих, і там і веде господарство сільське господарство більш, більш орієнтоване на худобу. А в поймах можна займатися дуже потужно або рибалкою. Яка давала неймовірний дохід тогочасному населенню, і займатися землеробством або іншими промислами, які характерні для осіла населення, і це була насправді певна гармонія. Особливо якщо врахувати, що кочове населення завжди потребувало переправ через великі, особливі річки. Тому що переправа через велику річку для кочовиків, які роками кочують степу, це надзвичайно я не скажу пригода, це виклик неймовірний, тому що перевести величезні атари з одного берега Дніпра на інший це ма треба було мати плавзасоби, треба було мати багато таких навичок, знати течію, знати броди і так далі. Саме саме таке населення, як козацтво. І або раніше до цього ті ж племена Урлічів, Вони якраз я думаю, що і основною функцією їх було, і це підтверджується етнографічними Спостереженнями, наприклад, в тій же середній Азії були було чіт, чіткий розподіл між тими тим населенням, яке кочувало, і тими, які обслуговували переправу великих річок. Якраз Запоріжжя, яке ви згадали, воно виникло на найбільшій переправі, і там, де стоїть зараз греблі Дніпра Гесу, це знаходилася одна з найвидатніших і найвідоміших переправ на Дніпрі країнський брод. Або кічка переправа, ще й вона згадується, і характерно, що під час будівництва Дніпрогесу працювала Дніпробудівська експедиція, і на цьому місці було знайдено, причому з двох боків Дніпра, відповідно, так, якщо ми кажемо про переправу, було величезне слов'янське поселення, яке швидше за все виникло там в 10-11 століттях, і ймовірно, воно існувало і в 14-15 століттях, і ці матеріали, наприклад, на жаль, були просто знищені. Взагалі, степова археологія, вона ну, не зовсім справедлива, тому що 99, мабуть, відсотків того, що досліджували в степовій зоні, це було дослідження курганних пам'яток, тобто пам'яток, які ну, в основному пов'язані з кочовими народами. А поселення, особливо в тих місцях, які були забудовані, ми розуміємо, що територія того ж Херсону, того ж Нікаполя, того ж Запоріжжя, сучасного, того ж Дніпра. Вони забудовані і проводити розкопки на тих місцях, в яких жили люди століттями зараз дуже важко, тому що там є сучасна забудова, і тому ми про кочовиків. Степу знаємо набагато більше, ніж наших осілих наших предків, які там існували століття до цього. Плюс Каховське водосховище затопило велику кількість тих земель, де, де, жили, де жило осіла населення. І я так розумію, як правильно назвати цю територію, яка була затоплена Дніпрогесом. Ну, внаслідок Дніпрогес затопив унікальний екологічний такий об'єкт, який називався Дніпрові пороги. Це ділянка близько 60 кілометрів від Кайдацького порога до Хортиці. Це фантастичні місця, які теж займали, до речі, осіле населення, тому що на цих островах поселення, виникаючи з епохи бронзи і скіфів, і фактично і в слов'янські часи, і в козацькі часи там було постійне населення. Хортиця була заселена практично. Всі ці часи і величезна кількість пам'яток, які ми досліджували десятиліттями, свідчить про те, що практично не було навіть перериву між різними цивілізаціями, я не кажу, народами, тобто це тривалий процес. Звісно, є лакуни, коли умови ставали складнішими. Можливо, населення обирало якісь інші напрями діяльності, інші місця, але тим не менш, ми бачимо практично безперервне існування. Ну і територія, власне, яка була затоплена Каховським. Водосховищем нижче Хортиці це так званий Великий Луг Запорозький, як казали козаки Січ Мати, Великий Луг Батько. Власне, Великий Луг, це межиріччя Дніпра, і Конки, І там було сотні островів. Великих і маленьких, які частина з них затоплювалася під час повені, частина залишалася незатопленими, як Великі Острови. Там і той Базавлук, і Томаківський остров, і Багаку Великої Кучугури, багато інших островів. І на цих поселеннях існували міста. Відомий етнограф великого лугу, історик Андріан Кащенка, який подорожував по цих місцях. Ще на початку ХХ століття він описує, що крім відомих нам там місць, місць січей, там тієї ж Хортиці, Тамаківки, і багатьох інших, в великому лузі ще повно об'єктів, до яких жоден історик не доходив, жоден археолог туди навіть не заходив. Це і... насправді дуже цікаво, бо я хотів вас питати: була велика ну значна кількість людей, які жили приблизно в одному місці, да території вольності Запорозьких. І в них не було міст, чи все ж таки були міста. Дивіться, міста в сучасному розумінні слова вони характерні для тих територій, які не знаходяться в постійній взаємодії з ворогом, і січі вони тими відрізнялися, що вони були це були міста, але міста, які дуже легко міняли своє місце, були була інша форма урбаністичного розвитку це е, ціль гнізда зимівників, які не формувалися в урбаністичну якусь структуру, але щільність населення в деяких місцях була надзвичайно потужною і вона була прив'язана до економічної моделі тобто, це була просто інша форма урбанізації, і е, е, наприклад, в 18 столітті е, вольності були засилені достатньо е, потужно, але Російська імперія, яка саме просувала імперську модель, вона намагалася все це населення замість їх більш зручного, більш вільного розташування, їх скомпанувати, поселити чітко визначені місця, поставити над ними чітко визначених очільників і так далі. Тобто, це була імперська модель обороністична. А я хотів би нагадати, що в Україні були інші моделі. Наприклад, якщо згадати давній галич, то він не мав єдиної міської забудови. Це було величезна кількість садиб. Якихось центрів, які на величезній кількості розкидані, називалися Галичем. А це не було місто в прямому розумінні слова. Це була така урбаністична, дуже цікава конструкція, яка саме мала нашу, нашу традицію. І щось схоже було ймовірно за часів козацтва в нижньому Подніпров'ї. І коли нам розповідають, що не було міст, треба казати не про міста, а про населення, яке тут існувало. і традиція цього населення вона була дуже сталою, дуже давньою. Ви говорите про зимівник. Можна якось от описати, що це що воно з собою представляє? Зимівник це знову таки це певна альтернатива у цьому барському господарству, яке існувало в. Московія, потім в Російській імперії, це об'єднання вільних людей, які самі визначали який промисел, які вид господарювання найбільш ефективний на цьому етапі, тому що змінювалися кліматичні умови, змінювалися логістичні якісь моменти, змінювалися. Потреби в кінці кінців, тобто, якщо на якомусь етапі економіка потребувала більше ну видобутку риби, відповідно люди займалися рибою. Коли ставало необхідно розведення там коней, вони переходили на коней і вони були вільні. В цьому в цьому і була особливість зимівників, коли виникла. Величезна потреба у збіжжі, то запорозькі землі в 18 столітті фактично створили конкуренцію Російській імперії по постачанню збіжжя, і власне Катерина Друга в своєму маніфесті про знищення запорозької січі прямо і пише, що вони створили загрозу нашому традиційному землепашеству. Тому Це, що вона пише про те, що 50 тисяч селян вони переселилися там до Запор... ну, за Саме її словами, так, так. Вона що селяни, по перше, на Запорожжі були вільними а вільна людина, як відомо, працює набагато ефективніше ніж людина в рабстві, і відповідно, оця сама можливість того, що хтось може створити ефективну модель викликало у Катерини основну, ну було основною причиною власне ліквідації вольності війська Запорозького, і всіх почали закріпачувати і заганяти майже на 70 років в рабство, і це ганебна історія. Ми кажемо, що у козаків у них там чогось не було, та вони були набагато більш ефективними більш прогресивними з усіх точок зору, тому що думка і... Власне, потреби людини тогочасної людини шановувалися, і їх інтерес, в тому числі економічний, ставився набагато вище, ніж інтерес імперії. Імперія вона всіх намагалася загнати в ці шори. Щоб вони виготовляли тільки те, що те, що сказали, тільки те, що необхідно імперії для якихось їхніх інтересів, і інтереси власне народу абсолютно не враховувалися. І якщо ви згадаєте. Історію часів Голодомору, то одна із причин власне Голодомору було те, що планове господарство потребувало одно, однакового збіжжя однакових сортів пшениці, і треба було все населення загнати і щоб воно виготовляло саме під планову оцю тимперську машину. І про це дуже гарно є в спогадах Черчилля, розмова Черчилля і Сталіним. Тобто боротьба у цієї традиції вільної, вільного використання, власної праці, власної. Власних статків, власних е, угідь, які тобі по праву належали, це наша традиція. З іншого боку, імперія, яка намагається всіх загнати в стойла, усім навішати якісь е, кліше, які е, що люди мають е, робити тільки те, що скаже їм центр. І в цьому різниця, власне, стратегічна, яка була тоді. І яка залишається сьогодні і зараз да в принципі да це найголовніша така відмінність між західною цивілізацією і цією цивілізацією російською. Ну якщо можна це назвати, ну можна напевно назвати цивіліза... певним видом да цивілізації, оскільки а, є цивілізація, де є право приватної власності, вона є а, таким священним і є недоторканим. А є з іншого боку, є Росія, де все належить фактично і життя людини будь-якої людини, належить просто імператору, да чи царю, і він може зробити робити з тим все, що йому заманеться, і в тому є головна причина, але це. Тема для іншої, напевно, розмови, а ми повертаємося до історії українського козацтва. Хоча все це очевидно все це пов'язано. Ви е, розказали нам про першу січ, про е, січ, як, яку пов'язують з байду Вишневецьким. А е, зрештою, ви кажете, що вона існувала набагато може більше, да ніж там, от, що зазначено в, в офіційних джерелах про один рік, які були ще січі, про які ми можемо говорити, оскільки особливо до ну до сімнадцятого. Століття чи ну, точно до середини 16, я хотів би от з цього приводу якраз і закцентувати про те, що, на превеликий жаль, ми маємо дуже мало джерел про цей період, і я впевнений, що кожен рік буде давати щось нове і серед дуже цікавих матеріалів, які були опубліковані давно. Які на жаль поки що не зрозуміло, де перше джерело слід навести одного з відомих дослідників України і козацтва 18 століття, до речі, Це Іан Христіан фон Енгель, німецький дослідник, який написав цілу книгу присвячену історії України і українського козацтва, і він наводить цікавий документ. Він посилається на документ, з яким він працював, про те, що ще до Вишневецького Дашкович Євстафій Дашкович. Організував, об'єднав козаків, розподілив їх, вже сформував структуру війська, поділив на сотні на полки, визначив їм одноманітну зброю, тобто найбільш зручну для війська, тобто воно було вже певним чином уніфіковано вже за часів Дашковича, і Енгель пише: визначив острів Хортицю як місце постійного. Базування, щоб перекрити татарам найкращу тимтешню переправу. Тобто, це за декілька, ну скажімо, за пару десятиліть до Вишневецького вже визначає е, Хортицю як місце постійного базування всього війська, яке було на чолі з Дашковичем. Тобто, можна казати, що фактично Хортицька Січ була заснована ще стафієм Дашковичем. Більш того, є відома дума, розмова Дніпра з Дунаєм, 16 століття, де згадується поход козаків на Кавказ. Запорозьких козаків, і Хортиця згадується як стародавня січ вже а ця дума, швидше за все оповіщає про похід Вишневецького на Кавказ, який відомий, і, ймовірно, вони повертаються з цього кавказького походу. Вони повертаються до річки Хортиці, як вони кажуть, і повертаються на стародавню січ. Тобто, вже в українських думах. 16 століття Хортиця фігурою як Стародавня Січ, тому що козаки дуже часто любили назву Нова Січ, Стара Січ. Хоча це стара Січ, вона ця назва могла стосуватися різних, різних локацій. Звісно, Вишневецькі в війську якого це джерелами підтверджено служили це в джерелах прямо написано: служили ветерани Дашковича. Вишневецький знав стратегічне значення Хортиці. Знав, що це місце, на яке дуже зручно там логістично збирати військо, яке може бути захищеним сама думка про те, що назва Хортиця хортеця Фортеця в українській мові хефе дуже часто змінювалося. і думка Дмитра Донцова, що це насправді назва Хортиці це не Хортиця, а Фортиця. Тобто, це ну, одна з версій, але тим не менш, те, що величезний острів, на якому може тисячі людей спокійно в захищеному місці перебувати, не будуючи жодних укріплень. Це теж ознака, і ця ознака відома середньовіччя з часів Константіна Багрянародного, коли саме острів Святого Георгія вважався найбільш захищеним для слав'я місцем в усьому нижньому Дніпрі, і ось Вишневецький, розбудувавши е, власне замок, розбудувавши Хортицьку Січ, він е, починає вже системні рейди на турецькій фортеці, іслам керміньки зі Кермень захоплює їх, вивозить звідти артилерію, отримує від е, Литви величезну допомогу в артилерійських припасах і, власне, витримує. Двічі витримує напад турків і татар. Я не думаю, що хтось може уявити, що така річ могла виникнути проіснувати всього один рік. Ця система вона формувалася козацтвом тривалий час. Звісно, вона могла не розбудовуватися за якимось єдиним планом, але це була точно стратегічна система оборони, і найголовніше, що це була система. Взаємодії з головною логістичною тогочасною артерією переправою, і Енгель прямо про це пише, щоб е, перекрити татарам найкращу тамтешню переправу. Саме Хортиця з цією метою вона контролювалась казаками століттями. Звісно, Січ могла там не перебувати весь час, і відомо що у того ж Енгеля написано: що Вишневецький після Хортиці починає укріплювати інший острів. На який називається Томаківка, тобто наступна січ Томаківська, ймовірно, заснована тим же Байдою Вишневецьким після Хортиці, і це була як запасна додаткова база на випадок невдалих якихось або додаткових. Стратегічних якихось ініціатив військових, і цей острів потім стає вже одним з найулюбленіших для козаків. Хоча поруч з Хортицею було ще місце, яке згадується в багатьох джерелах. Це так зване кохане, це буквально поруч із Хортицею, величезна скеля, на якій козаки теж мали своє одне з найдавніших займищ, і теж можна його розглядати як таку ранню чи прото січі. Місце можливо січі, яка там перебувала, наприклад, обмежений період. І е, найбільш цікаво, що до Хортиці, і вже більш пізнього періоду, е, е, дуже цікаве джерело е, є письменник, який описав війну Косинського гетьмана Запоросів Косинського проти Астроського, і е, в, цій, в цій думі. Це така історична балада, яка описує власне, перебіг всієї війни в детальних подробицях. Якраз Хортиця згадується як місце, де перебувають низовці. І ціла глава називається Острів на Берісфені, Хортиця, де перебувають низовці». Тобто, вже в часи Косинського, це 1500. 90-ті роки Хортиця тим не менш згадується як основне місце перебування козаків. Тобто, ми, швидше за все, маємо просто трошки розглядати, особливо на ранньому періоду еволюції козацтва, Що цей період і урбанізації, і об'єднання він мав просто певні свої елементи, які змінювалися залежно від політичної обстановки, які змінювалися залежно від тих задач, які стояли перед військом і перед тогочасною елітою, козаки. Формували і гуртували цю лицарську традицію саме в районі Хортиці, в районі Томаківки, в районі Порожестої частини так зване кохане, і в джерелах згадується якраз три основних об'єкти: це кохане Хортиця і Томаківка, які вважаються такими, скажімо, місцями народження запорозького козацтва. І це Більський згадує в своїх джерелах. Це на початку 17 століття. Це зафіксовано. і це треба пам'ятати, що. В межах нинішнього Запоріжжя, оце кохане і Хортиця, це з трьох місць формування народження козацтва. Два із них було на території сучасного міста Запоріжжя, і коли ми чуємо, що Запоріжжя це місто, яке заснувало там за часів Катерини II, ну це смішно, тому що козацька вольниця і козацьке. Господарювання і козацькі форпости тут існували тривалий час, просто вони існували не в імперському розумінні, і тому імперія робила все, щоб розказати, що до них тут було дике поле і нічого тут взагалі не відбувалося. Ви кажете про те, що була дуже значною оця шляхетна така компонентна шляхетна... від це від слова шляхта, да? від слова бо були і князі, і бояри якісь. І, і так далі. Тобто шляхта брала в цьому участь в цьому русі. А як це, цей рух підтримувала або князівство Литовське, або Король Польський? Є, е... Чи може взагалі не підтримувала? Е, дивіться, цей це рух з одного боку він підтримувався дуже активно, і я вже згадував про те, що в литовських джерелах згадується про те, що на Хортицю відсилається величезна кількість гаківниць це такі малокаліберні гармати, фактично тогочасні, дуже потужні і дуже ефективні, саме для оборони хортиці в 1556 році. Тобто, це направляється з Литви офіційно за наказом короля. Більш того, є безліч джерел, коли польські королі вони підтверджують вольності козаків, коли козаки їм були потрібні для спільної боротьби. Звісно, в періоди замирення, коли центральна влада була більш зацікавлена в таких мирних відносинах з сусідами, військо, яке вело ну фактично свою незалежну політику, яке мало неймовірну мережу по всій ну, території сучасної України, вибачаюсь, Бо бочайсь був і мінський корінь. Були і Канівський корінь, був і Полтавський, і так далі. і так далі. Було десятки коренів, і всі вони представляли ті чи інші регіони України, які потім виходили з України і приходили на Січ. І оці корінний, потім полковий поділ України, він, звісно, для багатьох держав, які хотіли використовувати. Козацьке військо на свою користь, але не хотіли, щоб вони вели свою політику, воно було таким проблемним питанням. Тому все відбувалося в певній е, такій взаємодії, яка інколи передбачала дуже дуже непогані відносини, і можна почитати джерела, коли там ті ж е, умовно польські джерела пишуть про е, це козаки, це лицарський народ і так далі. А потім, коли козаки починають боротися за свої права. За свої вольності, то, звісно, влада із Варшави вона була незадоволена такими претензіями, тому що це потребувало певних обов'язків перед цими людьми і починаються ганіння на, на козаків і козацькі війни вже кінця 16-го, початку 17-го століття. Тому все, все було в динаміці, кожен історичний період мав свої. Якісь героїчні і дуже цікаві риси. А інколи були трагічні і, скажімо, помилкові рішення, які мали довготривали наслідки, які потім народи намагалися якось вирішити століттями оці от конфлікти, протистояння, які виникали. Це на жаль, історія. Вона написана вся війнами і мирними договорами і. Це треба знати, і історія має нас навчати нашого досвіду, і те, що ми казали на самому початку, ми маємо згадати, що ми козацького роду, але ми маємо і не повторювати ті помилки. Тому що козаки були чудовими тактиками. Вони виграли неймовірну кількість битв. Вони мали участь в багатьох кампаніях, але вони так і не довершили формування повноцінної держави, і гетьманщина вона не до не дооформилася ну в тому вигляді, щоб її визнав весь світ як повноцінну державу, яка була оформлена в усіх рисах, і ми, врешті, підпадаємо з нашим з нашою величезною, але автономію, підпадаємо під вплив. Московської держави, і в результаті з кожним десятиліттям ми втрачаємо втрачаємо ці ознаки автономії, які повністю були знищені в 1775 році, якраз із знищенням Запорозької Січі, і Запорозького козацтва. До речі, от на картах часто можна побачити ці землі війська запорозького. Аж від Дністра і до Кальміуса, а може там на півночі, навіть майже до Дону ці землі йдуть. Але я так розумію, це йдеться вже про оцей останній період, коли Нова Січ да кінець 18... ну. Друга половина XVIII століття. А взагалі, наскільки оці кордони вони були сталими чи вони не були сталими? Де була голов, головний ареал існування запорозьких козаків? Ну, звісно, звісно, основний ареал був це якраз Нижнє Подніпров'я і Великий Луг. Але е, влада і вплив війська запорозького вона розповсюджувалася дійсно від е, Південного Бугу на заході від території там від Вінниці, сучасної, умовно кажучи, і далеко за територію Донецька, і в тому числі розповсюджувалася і на. При Азові, Азовське море, і в тому числі на Кубані були періоди відносин, коли з татарами були домовленості про використання цих територій. Я думаю, що там були повноцінні договори про те, хто буде який прибуток отримувати, і це була нормальна тогочасна взаємодія, військо. Контролювала ці території, отримували економічний зиск. Відповідно, в мирні періоди військо контролювало величезну територію під час воїн. Воно вимушено було звісно займатися більше військовою справою і, на превеликий жаль не змогло довести тих ключових позицій, які були записані в конституції. Пилипа Орлика про це я хотів буквально одне Прошу. слово сказати, що саме конституція 1710 року, яка написана була Пилипом Орликом, якщо вірити нашим дослідникам, які зараз вивчають цей період, що саме війська Запорозька, яке існувала на той момент на Кам'янській, а потім на Олешківській Січі. Декілька років жило за цією конституцією, тобто ця конституція, це не просто теоретичний документ розвитку українського народу. Це був, був документ, за яким військо жило. І просто ті умови, в яких козацтво опинилося після Полтави, після Мазепи, ця, воно опинилося в край невигідних умовах і вимушено було вже пристосовуватися. Але навіть сам факт того, що в період там сімсот там десь 712 дванадцяти років військо жило або намагалося жити за цим за цією конституцією, це унікальний факт. Єдине, ми маємо зрозуміти, що Конституцію закони треба писати до війни, поки ми сильні, поки ми можемо розбудувати державницькі структури, і цю систему треба підтримувати. Її постійно треба оновлювати. Це те та вимога, яка зараз є для до всього українського суспільства, тому що кожен з нас е, крім захисту України він зараз має думати в тому числі і про розбудову сучасної держави, яка зможе, зможе вистояти і зможе бути ефективною і повноцінною. Тому що російська теорія, російська тактика полягає в тому, що розповісти, що українці це народ, який не здатний до державотворення, що вони постійно все заведуть в руїну і своїми ж руками все зруйнують. Це робить це російський міф. Звісно, у Росії ресурси неймовірні і в ті часи були, і зараз, і вони намагаються цю тезу просувати. Тому український народ має навчитися у козаків того. Що ми маємо, крім наших вольностей, пам'ятати про наші обов'язки. І дуже часто люди пам'ятають про свої права, конституційні права. Але дуже мало хто згадує про ті конституційні обов'язки. Тому саме козацька історія вона має нас дуже багато навчити. Як бути народом військом, але дуже багато навч... і помилки козацькі мають нас навчати ще більше, тому що якщо ми не вчимося на власних помилках, то хтось ці помилки використовує проти нас. Дякую вам дуже. Да, очевидно, що історія наводить дуже багато гарних, але і негарних прикладів. Тобто, як було це в битві під Конотопом, коли завдали нищівної поразки, але зрештою, все ж таки, Поразку не змогли реалізувати далі. Цю поразку да свою перемогу не змогли тоді наші предки якимось чином повернути на свій. Бік. А я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що сьогодні ми говорили про історію козацтва з Максимом Остапенком. Він багато років очолював Національний заповідник Хортиця. Зараз він генеральний директор національного заповідника Києво Печерська Лавра. Цю програму провів Олександр Інковський. Нагадаю, також що інші програми про різні населені пункти півдня України ви можете подивитися на нашому youtube каналі, Підписуйтеся, дивіться, слухайте, пишіть ваші коментарі. На все добре.